Допомагають закордонні партнери і в питанні повернення українських дітей, яких було незаконно вивезено в Росію. За даними британської розвідки, щонайменше 11 тисяч маленьких українців утримують у спеціальних таборах перевиховання. Росіяни намагаються морально зламати не лише дітей, а й їхніх родичів, які приїжджають із наміром забрати малечу. Як повертають дітей додому і хто допомагає в цьому процесі – в наступному сюжеті. Що таке опинитися у ворожій країні без допомоги та підтримки, не з чуток знає Ксенія. Коли її рідна Харківщина була під окупацією, прийомна матір відправила її до коледжу в Росію. Дівчині тоді щойно виповнилося 18, а її молодший брат опинився в дитячому таборі. Я прийомній матері казала, що можливо не треба його відправляти, тому що можливо там закрить кордон або взагалі щось. Ну, тим паче, що на території Росії відправляти якось дитину не дуже. Ось мене ніхто не послухав, і так виходить, що дійсно його відправляють в Росію за 1500 кілометрів від мене. Ось я також знаходжусь на території Росії. Коли її брата з відпочинку раптом забрали до прийомної родини, Ксенія зрозуміла, його потрібно терміново рятувати і повертати до України. Утім, коли врешті побачила хлопчика, він почав відсторонюватися від сестри. Я тягнусь його обійняти, він просто робить жест, наче обіймає, просто відразу відходить, сідає поруч на стілець. Виявилося, його щосили вмовляли залишитися на території країни-агресора. Не кожна людина, взагалі дитина, зрозуміє, що на неї був психологічний тиск. Ось, і просто я це зрозуміла, що по більшій кількості це була саме прийомна родина, хлопці, з ким вони жили, діти казали, ну ось, їдіть з Ксюшею, подивимось, чи буде вона тобі так багато солодкого купувати. Лише після довгих розмов та тривалої бюрократичної тяганини вони обидва змогли повернутися до рідної країни. В той момент я дала собі обіцянку, що я поїду назад лише тільки з ним. Тепер Ксенія потроху облаштовує життя в столиці і намагається оговтатися від пережитого. Жертвою так званого відпочинку став і Даниїл. Під час окупації Херсона хлопця вивезли начебто до літнього табору в окупованому Криму. Відпочинок мав тривати лише 2 тижні. В реальності ж поїздка затягнулася на цілих півроку. Сумував дуже за сім'єю, за мамою. Нам там погрожували, що ми залишимось там у дідомах. Було сумно, було страшно, що не повернемося додому. Що залишимось там назавжди. Щоб повернути сина в Україну, його матері довелося пережити справжнє пекло на кордоні з державою-окупантом. В Москві нас тримали на допитах 14 годин. Не знаю, вони, можливо, думали, що ми якась така диверсійна група. Випитували про наших, про військових, взагалі, що в нас відбувається. Там не єдине, там не можна казати слово «війна», там не можна казати слово «окупація». Згоден сказати будь-що, тому що розумію, що вже той десь зовсім поруч, то я дитина, і тому переборюєш себе. Відверте викрадення та так зване перевиховання українських дітей – звична практика для Росії. А після того, як Путіну та Марії Львові-Біловій за це видали ордер на арешт, повертати малечу стало ще складніше. І гарантії, що навіть родичі цих неповнолітніх зможуть забрати своїх чад, РФ не дає жодних. Дуже часто такі поїздки – це суцільний ризик, кажуть правозахисники. Кидали на нари, кидали у підвали. Мам змушували проходити детектори брехні, хоча мама, яка їде просто забрати свого сина, і її звинувачують, і з неї поводяться так, наче вона якась екстремістка. Мам депортують. Бабусь змушують по 3 місяці сидіти там, на тій території, і доводити, що ти бабуся свого онука. Нині українській владі вдалося знайти в Росії близько 20 тисяч українських дітей. І це лише офіційні дані. Реальну цифру не знає ніхто. За даними британської розвідки, окупанти облаштували аж 43 табори, де утримують нашу малечу. Як їх повернути додому, ламають голову не лише в Україні. Допомагають і за кордоном. Запроваджено навіть президентську програму під назвою «Bring Back Kids», куди залучають і міжнародних партнерів. На просунутій фазі, на просунутому етапі. План реалізується, там готується великий захід, всі над ним працюють. Канада, наприклад, активно займається цим питанням саме в контексті от Bring Back Kids. І ми обговорили там деякі кроки конкретні, які ми будемо з ними спільно по лінії МЗС робити для досягнення цієї мети. Однією з таких країн-посередниць став навіть Катар.
Це внесок такої маленької країни в міжнародний мир і безпеку. Ми виконували цю роль на основі запиту українців. Ми з ними перебуваємо в постійному спілкуванні, як можемо допомогти. І ми використовуємо канали зв'язку та відносини, які маємо з Росією, щоб забезпечити повернення цих дітей. І наші зусилля тривають. І якщо вірити обіцянкам зі сторони Катару, наступна група незаконно депортованих українських дітей може повернутися вже до новорічних свят. Єлизавета Яковлева, Василь Міновщиков, Геннадій Онікеєнко, Світлана Чернецька. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.